Друзі, привіт! Сьогодні 2 вересня, і ми на прекрасному та чудовому весіллі. І поки ми чекаємо наших наречених, візьмемо інтерв'ю у наших гостей. Друзі, привіт! Перше запитання. Скажіть, що ми сьогодні тут робимо? Бухаємо. Ми сьогодні празднуємо весілля. Ну, бо весілля. Ну да, мого брата весілля. Тому що тут весілля? Серйозно? Так. Мого брата сьогодні свадьба. Та також віддаю вже сестричку свою рідну, віддаю в чужі руки, того ми тут будемо гуляти сьогодні нині. Святкувати. На весілля. Скажіть, будь ласка, коли ви познайомились з нашими нареченими? Вчора. Вчора. Сьогодні. Серйозно? Серйозно. Вчора. Чесно. Вчора. Позавчора. Ні, ну ти серйозно. Да. Зранку. Сьогодні зранку? Так. Вчора. Ну серйозно. Серйозно, вчора. Які емоції ви переживали, коли молодята запросили саме вас на весілля? Печаль, печаль. Нічого, вони, як завжди, бездарі. Тобі все рівно? Повні бездарі такі. Ми психували. Сильно? Дуже. Був би скандал? Був би скандал. Мені все рівно. Мені все рівно. Я би, напевно, дуже сильно розстроївся. Ой, я ж плакав від радості. Сумно. Трагедія. Що ви подаруєте сьогодні нашим нареченим? $25. Чашку. Пиво, тараньку. Пулю. Яку пулю? Пулю-зажигалку. Це нормально? Я думаю, що не дуже, але пулю. Носки. Які? Сірі. Як ви можете описати нашого красунчика нареченого? Вкрай негативно. Хто? Що? Як ти до нього відносишся? Повний, блядь. Без матів. Дуже неприємна особистість. Мене так бісить, я не знаю, я побачу такого пописку раз, на і все. Я його взагалі не поважаю як людину. Ну, я би побачив його в житті, я би йому набив обличчя. Ні, ну людина як людина, да. Якби ти його зустріла на вулиці? Ну, пройшла би і все. Я б нічого там... Не говорила без нього. Якби не відреагувала, ні. Зелений, жирний, з вушками. З круглими оченятами. Для мене доволі симпатичний мужчина, харизматичний. Вушка в нього на всі 100, ще й можна свічечку запалити. Тустий, добрий, такий милий добрячок. Як я, тільки зелений. Зелений монстр. Зелений товстий. На вашу думку, хто сьогодні подарить найменшу кількість грошей на весіллі? Брат. Я. Ти можеш? Я вже. Я. Ну да. Дружба. Дружба. Я нікого не бійте, я думаю, Сірож. Сережа, прізвище. Шакевич. Я. Він може? Може, ти забрати ребенка з удовольствием. Ілюша. Він? Да. Ти можеш? Ні. Як молодята збираються назвати свого первінця? Хосе. Хуан, Педро, все. Блек, Кларк. Іглесіус. Хуан, Педро, Іглесіас, Кунчіта. Розіта. Мехмед, Мустафа, Юрем. Куди молодята збираються поїхати відпочивати на медовий місяць? Хутори. Чому? Бо я його знаю. Куча. Там класно? Звісно, там саме крутіше. Чому? Тому що це звідти наречена. Струга. Там класно? Обалденно. Ну, чесно. Чесно, обалденно. Куча. Що? Куча. Чому? Ну, тому що це наше село. Антонівка. Чому, там класно? Ну, давай чесно. Перше, що я запам'ятав, коли я їхав сюди. Під яку пісню наші наречені будуть танцювати свій перший весільний танець? Little Big Фараденза. Під польку. Олег Вінник. Яка пісня? Ніно. Денси Фара, Денси... Ля кока, де ля кока. Деспасіто. Що молодята зроблять в кінці весілля? Як вони будуть себе поводити? Що вони будуть говорити? Вони будуть переживати через незакінчену справу і плакати гіркими сльозами. Полегшення. Печаль, полегшення. Бо грошей немає. Полегшення. Вони будуть сьогодні дуже раді, але їм ще предстоїть сьогодні цілий вечір відмучитися.
а завтра вже може здихнути з полегшенням. Та що вони будуть казати, радості? Вони тільки навіть не закінчили. Дайте поспати. Полегшення. Скажіть, будь ласка, цікаве, нове, а головне, оригінальне привітання для наших чарівних молодят. Щастя, здоров'я! Щастя, здоров'я! Щастя, здоров'я! Щастя, здоров'я! Щастя, здоров'я! Щастя, здоров'я! Щастя, здоров'я бажаємо нашим нареченим. Та на рахунок три кричимо їм гірко. Раз, два, три. Гірко, гірко, гірко.